Вітаю. Ну, сам закон чинності поки що не набрав, але все ж таки вже звертаються негайно, щоб Стефанчук його підписав, тому відносно скоро він все ж таки буде вже підписаний. Але от з вашої точки зору, як це доповнення загалом змінює ситуацію і тим самим, що було от раніше до нього? Ну, дивіться, що було раніше, дійсно, пункт 23, перніше стаття 23, зазначений пункт, це стаття, яка передбачає підстави відстрочки від мобілізації, містила пряму норму, де відстрочки підлягають особи, у яких є дружина, інвалід з числа осіб з інвалідністю, тобто це може бути перша, друга, третя група, або батьки дружини, чи у батьки військовослужбовці, інваліди першої та другої групи, давалася відповідна відстрочка від мобілізації. Це перше. Зараз додали цей пункт, додали до цього пункту відповідну норму, що у разі, якщо є якісь інші особи, які мають, тільки виключно в тому разі, якщо немає інших осіб, які мають опікуватись батьками чи дружиною відповідно до вимог закону. Я так розумію, вимоги закону – це сімейний кодекс. Ну, знову ж таки, з огляду на вкрай низький рівень, і ми бачимо державотворення, вкрай низький рівень і взагалі знання юриспруденції, і безпосереднє знання законодавства, тут у нас, в принципі, не так багато законів на сьогоднішній день, це закон про мобілізацію, закон про військову службу, вийшла певна колізія. Ну, по-перше, що стосується самих норм, то виникає дуже велика кількість питань стосовно того, ну, наприклад, є інший брат чи сестра, яка проживає в іншому місці. Нібито має, не повинно бути відстрочки. Яка, наприклад, проживає чи який проживає за кордоном інший. Ну, яким чином він буде опікуватися? Він же в Україну не приїде. Відповідно, особа може втратити право на відстрочку від мобілізації, а особа з інвалідністю втратити можливість на допомогу. Те ж саме може бути з особами, які, наприклад, проживають там інші з родичів, проживають на окупованих територіях, на Росії проживає. Чи, наприклад, виникає ситуація, коли мова йде, наприклад, про двох братів. Кого з цих двох братів, у яких, наприклад, є один батько чи одна мати, інвалід, можна мобілізувати? Старшого чи молодшого? Чи по зрісту, чи по якомусь іншому параметру будемо виділяти. Ну, це майже з тим, це ми можемо тут нескінченно оце порівнювати ці колізії, які виникнуть у зв'язку з застосуванням прямо цього закону, не говорячи вже про статтю 22 Конституції України, яка дуже не подобається саме ініціаторки, це Мар'яна Безугла, яка вносила ці правки до зазначеного законопроекту саме в цій частині. Щодо наявності статті 22, де вона говорила, що це конституцію, що приймали комуністи, вся вона радянська, ця норма статті говорить, що не можна зменшувати існуючі права. Тобто, фактично, те, що було прийнято, це зменшені існуючі права інвалідів і існуючі права можливості відстрочки від мобілізації у зв'язку саме з наявністю батьків чи дружини інваліда. Ну, це окрема ситуація. А найбільш цікава ситуація, з огляду, яка склалась на вкрай низький рівень обізнаності, юридичної там грамотності, цих осіб, які приймали. У нас в законі про військовий обов'язок і військову службу є повністю аналогічна норма. Уявляємо собі, наприклад, мобілізують особу, дружина інвалід третьої групи, чи там батьки інваліди, першої чи другої. Особа, яка потрапляє до військової частини, відразу пише заяву, рапорт на звільнення за сімейними обставинами саме за цими підставами. Саме за цими підставами її повинні зобов'язані звільнити у зв'язку з тим, що є дружина інвалід будь-якої групи, чи батьки інваліди в неї, чи дружини інваліди. Тобто, насправді, ця норма, ну, говорить просто про те, що от та дика мобілізація, яка відбувається в країні, в принципі, її джерело знаходиться, в першу чергу, я так розумію, в Верховній Раді. Тобто, замість того, щоб дійсно впорядкувати ситуацію з мобілізацією, продовжуються от ці незрозумілі прийняття законопроєктів, які фактично нічого не регулюють, а тільки піднімають градус соціальної напруги в суспільстві. Тому що хто буде займатися інвалідами, незрозуміло.
підняти ненависть до народних обранців, які, до речі, для себе зробили виняток з мобілізації. Цей виняток вони вже зробили, це недавно вони зробили, це вже під час війни, тобто в березні місяці, коли війська рашистів були під Києвом, народні депутати, які, ви пам'ятаєте, ходили в настроях, там зі зброєю, вони внесли зміни в закон про мобілізацію, де якраз для себе зробили відстрочку від мобілізації. Уявіть, який рівень цинізму взагалі в Верховній Раді. Тому з огляду, в принципі, на всі ці зміни, я вважаю, що у президента є всі підстави для застосування права вето до цього закону. Тим більше, ми ще мовчимо про перехідні і прикінцеві положення цього закону, де врегульовується питання, знову ж таки, от ви зараз давали сюжет, щодо грошових виплат. А вони повністю змінюються з огляду на прикінцеві і перехідні положення цього закону. Тобто там зовсім по-іншому будуть нараховуватися виплати і за поранення, виплати за перебування в зоні бойових дій, і, в принципі, виплати військовослужбовцям. Тобто, насправді, той цинізм, який от зараз депутати, я розумію, що більшість з них взагалі не відкривала і не читала той законопроект. Прекрасно розумію. Деякі, може, прочитали і не змогли осягнути з огляду на рівень того, що вони взяли і прочитали. Ну, так не може бути. І я дуже сподіваюся, що президент застосує право вето і не допустить того, щоб особи з інвалідністю були позбавлені можливості отримати належну опіку, отримати піклування з боку своїх родичів і підтримки. Так не повинно бути. А народних обранців, я вважаю, що найбільшим, я вже неодноразово говорив, для того, щоб врегулювати питання з дикою мобілізацією, навести лад, який вони не можуть як мінімум останні півтора року зробити, потрібно просто скасувати оту правку і відновити мобілізацію народних депутатів. Я думаю, як тільки це торкнеться них, відразу ми побачимо, що включаться дійсно фахівці в цій галузі, і питання мобілізації, військового обліку будуть налагоджені, я думаю, в досить стислі терміни, я думаю, що за декілька тижнів відразу все стане прозоро, і ніхто нікого не буде хапати на вулицях, метро, силою затягувати військомати, направляти в якісь частини, і армія буде належним чином комплектуватись не з числа інвалідів, тому що дійсно дуже велика з цього приводу є проблема, коли безпосередньо особи, які потребують медичного догляду, потрапляють до Збройних сил, замість того, щоб воювати, українські військові медики повинні займатися їх здоров'ям, відновленням їх здоров'я, замість того, щоб допомагати пораненим. Тому я думаю, що ця ситуація президентом повинна бути врахована і застосовано право вето до цього, ну, як на мій погляд, ганебного закону. Закон поки що не підписали, але все ж таки, до прикладу, у мене знайомому десь місяць тому вручили відстрочку через те, що у нього і батько, і тесть має другу групу інвалідності, але враховуючи ось ці нові ведення, тепер його можуть знову взяти на фронт. І от суто ваша думка. Якщо ми говоримо про дотримання, у нас, от, пам'ятаєте, вчора був День Конституції. Там дуже пафосно всі розповідали про Конституцію. У нас закони, які погіршують стан, зворотної сили не мають. І фактично ваш знайомий, який отримав відстрочку від мобілізації, у разі якщо той територіальний центр комплектування захоче його все ж таки мобілізувати, то відповідно ці дії територіального центру комплектування будуть незаконними. Особа має право на відстрочку, яка була ним отримана, і на безпосередні права для того, щоб утримувати, дотримуватись за своїми близькими і батьками. Тому я не думаю, що вашому знайомому, якщо він дійсно хоче захищати свої права, щось загрожує. Що б ви взагалі от порадили людям, яким зараз дії от вчиняти, аби виходити з такої ситуації? Ну, в першу чергу направити відповідні листи до президента України, до Верховної Ради України з проханням все ж таки дотримуватись вимог Конституції. По-друге, у разі, якщо особа все ж таки отримає от таку повістку про мобілізацію, поінформувати територіальний центр комплектування про наявність там дружини інваліда чи батьків інвалідів, і послатись на цю статтю 23, що окрім них наразі ніхто не може виконувати обов'язки щодо догляду за їх батьками. І все. Все, що потрібно зробити. При таких умовах у територіального центру комплектування не буде жодних шансів відстояти в суді, якщо вони вирішать притягнути до адміністративної відповідальності таку особу, відстояти в суді правомірність своїх дій, і фактично в подальшому у правоохоронних органів також не буде жодної можливості притягнути таку особу до кримінальної відповідальності.
Загалом наразі можна оформлювати опікунство, і скільки загалом це забирає часу, і чи це досить бюрократичний процес? Ну, питання з опікунством, він дійсно досить бюрократичний, тому що потрібно все ж таки дослідити умови життя, медичні показники безпосередньо особи, яка потребує такої опіки, і відповідно отримати висновок. В середньому це займає 3-4, може там до півроку часу. При цьому це ж знову ж таки вирішення цього питання жодним чином не зупиняє питання мобілізації.